Дворічний Олежик Руденко потребує допомоги небайдужих. У малюка 40% опіків тіла. Його стан лікарі розцінюють як стабільно важкий. Щоденно на лікування дитини потрібно від 1000 гривень. На вихні родина з Дніпропетровська залишила дворічного сина погостювати у бабусі у Христинівці. Бабушка нам позвонила, десь було 12-та година, що дитина упала в каструлю з варенням. Позвонила, я мамі сказала, щоб вона швидко визвала скору. Вона визвала скору, нам по телефону вже сказали, що його повезуть на машині реанімації в Черкаси. Ми з чоловіком зібралися і швидко приїхали сюди. Тобто ми були раніше, ніж машина. В Олежика опечено 40% шкіри. Він отримав опіки другого та третього ступенів тулуба та ніг. Його стан, кажуть лікарі, стабільно тяжкий. Хлопчика уже прооперували в обласному опіковому відділенні. На подальше лікування Олега Руденка потрібні немалі кошти. Опіки тулуба, сідниць, ніг. Другий, третій ступені, загальна площа майже 40%. Допомогти маленькому Олегові вижити можете і ви. Усю необхідну інформацію для цього шукайте на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.